Основною метою нашого заходу це є винесення питання будівництва нової залізниці для з'єднання залізничних шляхів Старобільської дільниці та Сватівської дільниці. Це винесення цього питання на державний рівень як національного стратегічного об'єкту. Також вирішення питання господарюючого суб'єкта в питанні замовлення проведення робіт, вирішення питання бюджетного фінансування даного проєкту для того, щоб у 2018 році розпочати роботи проєктні і, можливо, вже самі роботи, і забезпечити консолідацію прийняття рішень щодо пришвидшення початку робіт по будівництву нової залізниці. Тобто, в першу чергу, це от фокус уваги на цю ділянку, щоб це стало загально такою державною проблемою. Проблематика. Я не буду багато концентруватись на проблематиці, але в нас так сталося, що гілка залізнична Кіндрашевська Нова Лантратівка, це 250 кілометрів, вона відрізана від Укрзалізниці, тому що ця гілка йшла, будувалася ще в 1935 році, вона була введена в експлуатацію, це залізниця Луганськ-Москва йшла. От, і так зараз сталося, що вона повністю відрізана в зв'язку з тим, що Луганськ окуповано, а далі гілка ця йде на Росію. А на цій території зосереджено величезний промисловий, сільськогосподарський потенціал, людський потенціал, яку раніше ця залізниця обслуговувала. Ну, для прикладу. Це Щастинська ТЕЦ, вугілля, на яку доставляється на сьогоднішній день, може доставлятися тільки з Росії і не може доставлятися з української території. І зрозуміло, що любе перекриття це призведе до катастрофи, тому що від цієї ТЕЦ запитана вся Луганська область, яка, на превеликий жаль, також ця ТЕЦ не закольцована у нас на сьогоднішній день в загальну всеукраїнську енергомережу. Зупинка електростанції – це без електроенергії вся Луганська область. І подати її ні звідкіля. Інше питання. На цій ділянці знаходиться 6 великих елеваторів зернових, які потужністю 650 тисяч тонн. Минулого року в Луганській області зібрано 1,3 мільйони тонн зернових і 700 тисяч тонн соняшника. На сьогоднішній день ці елеватори фактично не задіяні, тому що приходиться везти все автомобільним транспортом. Як наслідок, руйнуються дороги, яких фактично на сьогоднішній день немає. І в бюджеті на наступний рік закладається 2 мільярди гривень на ремонт дороги від станиці Луганської до Сватово. Якраз про те, що ми говоримо, нам треба 2,5 мільярди на залізницю, 2 мільярди на ремонт тільки дороги, тому що вона там фактично знищена повністю. Ясно, що одне інше не перекриває, але щоб було просто розуміння в загальних цифрах, які стоять потреби. Крім того, людський потік. Ця залізниця, вона може перевозити щоденно, у нас щоденно може перевозити десь 700-800, це як мінімум, пасажирів на цій ділянці, тому що, щоб було також розуміння, КПВВ, яке є зараз єдиний перехід з тієї з окупованої території на нашу територію, в станиці Луганській щодня перетинає від 9 до 11 тисяч людей, які йдуть, і їм треба в різні моменти, в тому числі до Сєвєродонецька там і в інші міста, і для них найкращий вихід – це користування залізницею, і найдешевший, до речі, вихід. От.
Які є шляхи вирішення цієї проблеми? Я думаю, скажуть в першу чергу спеціалісти, але вже ми озвучували, на карті в нас є. Є варіант – це з'єднати цю магістраль, цю залізницю гілкою такою до Сватово, або з Старобільська, або з Білокуракіно. Це повинні просто вирішувати вже спеціалісти, де там краща геологія, де дешевший варіант. Але для цього є потреба від 1,5 до 2,5 мільярди гривень. Залежить теж від того, як ми... Ну, якщо вартість 2,5 мільярди, то можна здешевити за рахунок того, що є залізниця, як уже зазначали ми тут в бесіді, залізниця, від якої відмовилася Росія, і яка Україні абсолютно не потрібна, 40 кілометрів, яку можна зняти і перемістити туди. І це вже вирішення проблем. Ну, наскільки мені відомо, що в Донецькій залізниці також є не менше 200 кілометрів рейок і всього необхідного, які лежать як запас певний стратегічний, що можна також в певній мірі використати для того, щоб побудувати цю залізницю. За умови вирішення цього питання вирішується декілька питань. Це питання стратегічного характеру. Це питання стратегічного характеру, я маю на увазі, економічне. Тому що ми за рахунок залізниці оживимо економіку цієї території. Це, як мінімум, ця гілка обслуговує 12 районів, сільських районів, для яких потрібна логістика, для яких потрібні шляхи підвозу. Це питання стратегічне військове. В тому числі, тому що наявність залізниці спрощує доставку до кордонів, до лінії фронту і всього іншого, все, що необхідно для Збройних сил України. І це питання соціальне, тому що пожвавлення там роботи дає і робочі місця, і плюс саме переміщення громадян спрощує і вирішує масу соціальних питань. Тому основне завдання, яке ми сьогодні ставимо, це привернути увагу уряду таким чином, щоб ми могли включити фінансування цих робіт як окрему державну програму в бюджеті України в 2018 році. Задоволення потреб населення, необхідно говорити про з'єднання східної частини із південною. І це є та основа, якою ми повинні рухатися і повинні трошки по-іншому дивитися на транспортний комплекс. Якщо ми говоримо сьогодні про залізницю, то ми розуміємо, що сьогодні це є одна із головних артерій, яка з'єднує і підприємства промисловості, енергетики, і її розвиток вкрай необхідний для розвитку сільського господарства і тої промисловості, яка сьогодні є. Дійсно, на сьогоднішній день є дуже актуальним питання будівництва нової гілки, залізничного сполучення, яка би з'єднувала, власне кажучи, дві гілки, які йдуть із сходу, які йдуть із півночі на південь, оскільки це є вкрай важливо, і ми повинні сьогодні шукати шляхи такого будівництва. Ми цього року вже отримали дуже серйозну проблему – це забезпечення енергетичним вугіллям Луганської ТЕЦ. Скажу вам, що потреба в антрацитному вугіллі для цієї ТЕЦ складає близько 1 мільйона тонн. І для того, щоб привезти його сьогодні і забезпечити функціонування цієї ТЕЦ, яка фактично є в енергетичному острові і забезпечує енергопостачання цілого регіону, ми шукали різні шляхи. Один з найбільш реальних шляхів за умов відсутності залізничного сполучення було використання автомобільної дороги Т-1306 від станції Рубіжне до населеного пункту Щастя. Таким чином ввести по автомобільним дорогам 75 кілометрів таку кількість машин. Ми можемо з вами зрозуміти, що це є варіант, який був розроблений теоретично. З метою його провадження ми під час підготовки до літнього періоду провели
мінімально можливу на той час в межах обмежених фінансових ресурсів реконструкцію, там трошки зменшили ямковість, скажімо так, навели основні риси дороги, і в травні місяці зробили два тестових режиму доставки вугілля. Зокрема, приїхало на станцію Рубіжне два ешелона по 49 вагонів, і ми, здійснивши такий тестовий проїзд, зрозуміли, що ця система не працює, оскільки було повністю перекрито сполучення. Воно викликало неможливість для організації руху іншого транспорту. Звичайно, це викликало і могло викликати в подальшому серйозне невдоволення населення. І ми розуміємо, саме головне, що це неефективний шлях. Чому? Тому що знищені дороги сьогодні в Луганському регіоні, в Донецькому регіоні, вони повинні бути відновлені, але ми повинні розуміти, що треба це робити з розумом. Тому що не можна будувати дорогу і одразу ж її знищувати. Через те, що буде використовуватися великогабаритний транспорт із значним навантаженням на дорогу. Альтернативною для цього, звичайно ж, є будівництво залізничної колії. Дійсно, ми розглядали під час можливих варіантів кілька варіантів сполучення. Одним із перших варіантів це було спорудити залізничну колію між Тополі і між населеним пунктом станцію Тополі і Ландратівка. Однак з певних причин сьогодні цей варіант не розглядається, оскільки він знаходиться у вразливій зоні для можливих дій окупанта. Хай Бог боронить, звичайно, але говоримо про гіпотетичну. Інший варіант – це Сватово-Біло-Куракіно і Сватово-Старобільськ. Таким чином, на сьогоднішній день повинні були би визначитися спеціалісти, запропонувавши найбільш оптимальний шлях з точки зору фінансової, з точки зору технічних можливостей, з тим, щоб ця лінія могла функціонувати і могла з'єднати дійсно дві паралельні гілки залізничні, які сьогодні є. Я ще раз хочу подякувати за те, що сьогодні маємо можливість для такої розмови і те, що ми цей рівень підняли на рівень парламенту. Оскільки мова йде про те, що більше. Мова йде про те, що започаткувавши такий проект, насамперед ми дійсно відновлюємо інфраструктуру нашого краю, який сьогодні окупований, частково окупований окупантом. І сам приклад української влади, коли ми починаємо будувати дороги, а ми почнемо наступного року там робити комплексний ремонт автомобільних доріг. А якщо ми почнемо будувати залізницю, ми покажемо людям, які знаходяться за межею, які знаходяться в полоні у терористів, про те, що ми дбаємо про цей край, ми бачимо перспективу його розвитку, і вкладаючи інвестиції, значні інвестиції в цей край, ми показуємо, що Донбас – це Україна. Другий момент, який я хочу сказати, що цей приклад буде необхідний для створення дуже серйозного прецеденту. Оскільки сьогодні ми говоримо, що Укрзалізниця – це є основа економіки України, транспортні артерії. Однак держава, попри свої задекларовані обов'язки в законі про залізничний транспорт, що буде брати фінансову участь в Укрзалізниці, вона цього не робить. Тому що сьогодні держава ніколи не виділяла кошти, за останні роки принаймні, на будівництво нових інфраструктурних об'єктів, не виділяла кошти на придбання нових пасажирських вагонів, хоча це є прямий обов'язок, який держава взяла на себе. І нам сьогодні необхідно створити прецедент, де держава може показати про те, що вона починає вкладати кошти в свою інфраструктуру. І у нас має бути дуже чітке розуміння, що якщо ми хочемо в країні, дороги якої знаходяться в стані зношеності на 90%, їх відбудувати, то ми повинні зрозуміти і зробити так, щоб бізнес перейшов на альтернативні шляхи, крім автомобільного транспорту, на залізницю, на річковий транспорт. Я вам наведу простий приклад. Ми рахували по використанню річкового транспорту. Там є дуже цікаві цифри. 100 мільйонів державних коштів вкладені в річковий транспорт, вони дають синергію, економію 1 мільярда гривень для доріг. Чому? Тому що бізнес, маючи можливість сполучитися до необхідної точки доставки від елеватора там, до порту не через автомобільні шляхи, які ми ремонтуємо, а через залізницю, через ріку, він значно економить кошти, які ми витрачаємо на дороги. Тому цей приклад є вкрай важливим і нам необхідно в цьому напрямку рухатися. Я хочу сказати, що з цього приводу є розуміння в уряді, оскільки розглядаючи альтернативні шляхи доставки вугілля до станції «Щастя», є кілька доручень віце-прем'єр-міністра України пана Кістіона опрацювати і знайти варіанти, які могли би дозволити приступити до практичної реалізації цього проекту.
Однак, зрозуміло, без фінансування це неможливо робити. А перекладати на Укрзалізницю функцію сьогодні є надто складно, оскільки ми бачимо, в якому колапсі опинилася сьогодні. Це вкрай важливе для держави підприємство. Тому сама ідея того, що ми в бюджеті впроваджуємо державну програму підтримки залізниці, і саме перше в Донецькому краї, воно дозволить нам дати гарний приклад і зробити дуже добру справу для людей, для бізнесу. Оскільки ми розуміємо, що сьогодні Луганщина, її східна частина, яка була промисловою, вона є на тимчасово непідконтрольній території, а основний сільськогосподарський бізнес, який є в іншій частині цієї області, він, власне, потребує логістичного розвитку. І це буде надзвичайно серйозним поштовхом. Тому наша позиція як міністерство полягає в тому, що ми готові підтримувати і готові доводити необхідність такої лінії. І дуже сподіваємося, що така підтримка буде на рівні парламенту. І дякуючи об'єднанню зусиль депутатського корпусу, уряду, ми зможемо говорити, що цей проект стане реальністю. Нам необхідно зробити перший крок. Сьогодні я би не говорив про фінансування, про граничну суму фінансування, оскільки нам необхідно зробити першу стадію проєктування, це зробити техніко-економічне обґрунтування. Після чого я би на цій стадії розглядав різні варіанти підходів: Сватово, Білокуракіно або ж інший варіант Сватово-Старобільськ. Ми зможемо таким чином побачити альтернативні шляхи і обрати найбільш максимально прийнятний варіант з точки зору технічної і з точки зору фінансової. І ще один момент. Я буквально вчора повернувся з поїздки до Єврокомісії Брюссель, де проговорювали питання, пов'язане з Кримом. І, звичайно, коли ми говоримо про окуповану територію Криму, виникає питання і нашої східної частини. Вони сьогодні, знаєте, мають іти в одному колі. І ми сьогодні говоримо про те, що європейські інвестори, вони готові вкладати кошти в відновлення інфраструктури Сходу. Але їм дуже важливо побачити, що перший крок робить держава. Тому коли ми показуємо, що держава розуміє, що ця територія є єдиною часткою держави, коли вона вкладає туди капіталовкладення, то для іноземного інвестора чи того ж Європейського банку, який готовий давати кошти під мінімальні відсотки, це буде поштовхом. Тому що маємо приклад кредиту КФВ, який буквально заговорили і не змогли його використати. Тобто тут є дуже багато кроків і, власне кажучи, будівництво нової залізниці може стати першим кроком економічного відродження нашої території.